Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сьогодні, 3 листопада, в жовтневому палаці в Києві відбувається прощання шоуменом і коміком Сергієм Сивохо. На тлі урни з його прахом демонструють слайд-шоу його фотографії з відомими людьми і друзями. Одним з перших попрощатися з шоуменом прийшов український актор театру і кіно Станіслав Боклан. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Зазначимо, Сергій Сивохо помер 17 жовтня у віці 54 років. Його життя обірвалося в Німеччині, де він перебував на лікуванні. В останні дні життя Сивохо дуже погано себе почував. Він був у важкому стані. Про це у Фейсбук повідомила близька подруга Сивохо Світлана Бердецька. За її словами, що у мене не стало рано вранці, 17 жовтня. Сьогодні кожен день дуже важкий, але сьогодні мені особливо погано. Сьогодні о 5.40 ранку помер мій добрий друг, ніжно кохана мною людина, великий друг. Ізраїлю чудовий артист Сергій Анатолійович Сивохо. Мені буде тебе дуже не вистачати. Вічна пам'ять Сергію написала Світлана. На початку 2021 року Шоумен розповів, що в дитинстві йому діагностували бронхіт за астматичним компонентом. Через хворобу він страждав від задишки і кашлю. У лікуванні використовували гормони, що в підсумку вплинуло на його вагу. У 2017 році у Сивохо знайшли виразку. Йому довелося схуднути на 50 кілограмів. Після цього артист страждав від накопичення рідини в легалі. Одного разу лікарям довелося вести його в штучну кому. Крім того, друг Сивоху хореограф Андріс Капінш розповів, що шоумен останнім часом і зовсім пересувався на милицях. Знав, що він хворів, але ніколи не питав, чим все було видно. Якщо раніше такий огрядний, але при хорошому здоров'ї, то через деякий час стало зрозуміло, що щось не так. Тому що сильно схуд пересувався за допомогою милиць. Важко було на це дивитись, але ніхто не думав, що він піде так скоро. Сказав раніше хореограф. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок. Почуємось.